У Тячеві традиційно приділяється велика увага розвитку фізичної культури та спорту. Сьогодні у місті Тячів відбулося урочисте відкриття чемпіонату України з тенісу серед юнаків та дівчат до 12 років. Спортивне дійство відбулося за сприяння народного депутата України Василя Петьовки, Тячівської міської ради та Всеукраїнської громадської організації «Федерація тенісу України». Сьогодні на території нашого міста вперше, хочу відмітити, проводиться турнір, який входить в сітку чемпіонату України по тенісу. Я думаю, місто цього давно чекало, місто цього хотіло, і місто заслужило, щоб такі турніри проводилися на території нашого міста, адже ми всіляко підтримуємо спорт, будемо підтримувати, робимо все для того, щоб у нас такі турніри проводились. У кваліфікаційному раунді, який проходив 10 та 11 червня, 75 учасників виборювали по 4 путівки за право зіграти в основному турнірі чемпіонату. В основному колі 64 учасники змагатимуться за звання чемпіонів України в одиночному і парному розрядах, а також за місця в збірній України для виступу у літніх чемпіонатах Європи U-12. У нас 118 учасників прийняло участь з 15 областей України, але ж я вважаю, що навіть представництво гравців тут не відображає реальної кількості областей, тому що багато хто з гравців змінив місце проживання. Ми знаємо про місто Тячів як тенісне місто дуже багато років. Завдяки тенісної громаді, яка тут підтримує теніс вже десятиріччями. Тренери юних спортсменів наголошують, що за останні декілька років теніс набирає неабияку популярність на Закарпатті, а такі турніри стимулюють тенісистів розвиватися. Коли такі змагання, як чемпіонат України, то подвійно їх налаштовуємо на боротьбу, стимулюємо їх, будемо робити висновки, які вони вже будуть, хороші, погані, але то все, як кажуть, крупинка в майбутній теніс дитини, як професійного гравця. Для кожного з маленьких спортсменів сьогоднішнє змагання має неабияке значення. Розповідають, щоб показати гідний результат, не пропускали жодного тренування. Я дуже чекала ці змагання. Я вважаю, що це буде дуже хороші змагання, бо треба грати, треба вчитися. Я дуже хотіла на ці змагання попасти, але було складно. І я вірю в себе, я вважаю, що все буде добре. Тут багато опиту і багато сильних ігроків, які можуть допомогти тобі набрати опит. На святковому відкритті турніру Дарині Гліпчук було урочисто вручено посвідчення майстра спорту України з тенісу. Розвивати спорт серед молоді важливо, адже це загартовує як духовно, так і фізично. Хочу подякувати всім, хто був учасником проведення турніру на території нашого міста. Це Федерації тенісу України, Міністерству молоді і спорту, народному депутату Василю Петьовці і всім-всім небайдужим, які зробили все для того, щоб такі турніри відбувалися на нашому місті. Учасникам чемпіонату всі присутні побажали удачі та позитивних вражень. Турнір триватиме до 18 червня.